У водах Кременчуцького водосховища фахівці кілька днів рятували рибу від задухи. Як повідомили на фейсбук-сторінці Черкаського рибоохоронного патруля, у межах Ірклівської громади, що в Золотинському районі, до прибережної зони підійшла велика кількість молодняка. У результаті проведеної роботи було випущено в акваторії водосховища близько 3,5 тонн риби. Але врятувати всю не вдалося. Наразі триває підрахунок кількості загиблих водних біоресурсів.